Солдати десантно-штурмових військ Вадима Шушвара провели в останню земну дорогу. Його відспівали в Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі, де 40-річний боєць лежав у закритій домовині. Його колега і товариш Віктор розповідає, Вадим не проходив строкову службу і не був пов'язаний з військовою справою, доки його не мобілізували. Роки 4 чи 5, мабуть. Настройки робили. Він штукатур був, штукатури в останній час. А так ми працювали різними робочими. Хороша людина. Дуже жалко мені. Сусідка загиблої Неоніла каже, хлопець ріс без матері, його виховував батько, який рано помер. Його тато покійний вважав, щоб він виріс великим футболістом. Це мрія його була. Але бачите, став героєм нашою гордістю. Низький йому уклін і вічна пам'ять. Подруга загиблого Інна каже, знала Вадима давно, та сльози не дають їй довго говорити. Був найкращий, добрий. Останній відасть. Сусідка Неоніла розповідає, Вадима всі любили, бо він доброзичливий, товариський. За її словами, у 40-річного солдата залишилася дружина. Невимовна біль, втрата невимовна. Шкода, все. Дуже гарний був, чина був. Поховали героя на Алеї Слави Раківського кладовища Хмельницького. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.